Платіжка за опалення на суму, за яку можна придбати цілком пристойний автомобіль. Якщо ви думаєте, що це міф або страшний сон, я вас розчарую. Це реальність власника львівської квартири. Шалені платіжки. 50, 36 та 27 тисяч гривень. Саме такі суми отримав у квитанціях за опалення львів'янин Дмитро. І це за квартиру у 85 квадратних метрів у звичайній 10-поверховій багатоповерхівці. Якщо то все додати, звісно, то сумасшедша цифра буде. Взагалі сума складає 153 тисячі. Це квитанції за опалювальний сезон 2018-2019 років. У його трикімнатній квартирі проживає лише брат-інвалід другої групи, який постійно перебуває на лікуванні у медичних закладах. Сам же чоловік більше року жив у іншому місті. І про те, що на їхню квартиру, по суті, навішують такі захмарні суми за тепло, навіть не здогадувався. За цей період було встановлено лічильники по всіх квартирах в будинку. Ну, так вийшло, що в моїй квартирі того не було, лічильника. І вони всі технічні затрати, витрати просто списували на мою квартиру. Дізнавшись про шалені суми, Дмитро пішов до Теплоенерго. Там пообіцяли, з'ясують ситуацію. Однак за півроку просто подали позов на Дмитра про стягнення боргу. Чекав, не дочекався. Дочекався позов. У Теплоенерго прокоментувати ситуацію нам змогли лише телефоном. На момент, коли йому нараховували, рахувалося по 630-й постанові. На жаль, от такий був розрахунок, згідно норм чинного законодавства. Ми ж не можемо ні вправо, ні вліво самі вирішувати. Правозахисники ж таку постанову називають недосконалою, а дії «Львівтеплоенерго» – неправомірними. Ці нарахування є протиправними, оскільки фізично неможливо спожити стільки там гігакалорій або в чому воно облікується. Суд першої інстанції Дмитро програв. Подав до апеляції. Перше засідання має відбутися невдовзі. Чоловік сподівається, що Феміда зверне увагу на усі обставини і стане на його сторону. У «Львівтеплоенерго» лише ж зараз розробляють проект обрахунку спожитого тепла у разі ситуації, коли мешканець будинку чи кілька не мають лічильника. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.